Коля, тут тітусок ще підвезли. Так, на банку, два автобуса. Ми сфотографували. А, номери не видно. Так, зразу заганяють сюди, штрафуй, Сальчик, штрафуй. Я на камеру. Все нормально, весь, я як розвідчик, я просто. Бляха, за 200 гривень навіть ти в мозга не купиш. Йдемо. Все, хлопці. Нам що треба, ми зробили.